адміністрації Путіна після консультації з юристами дійшли наступного висновку. Указ про завершення призову в межах мобілізації не потрібен. Про це заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Він додав, що Міноборони нібито розіслало до військкоматів телеграми щодо зупинки і подальшої нерозсилки будь-яких повісток. За словами Пєскова, указ Путіна про початок часткової мобілізації від 21 вересня виконано. 300 тисяч осіб призвали. Раніше Володимир Путін заявляв, що мобілізацію в Росії завершено, утім він зробив вигляд, що не знає, чи потрібен для цього окремий указ. Бог з ним, є чи немає того указу, тут інше питання. Одне, якщо от такого указу не оприлюднено, чи можуть продовжувати вони збирати людей по всій території РФ на нові хвилі, умовно, в рамках цієї часткової мобілізації, якщо 300 тисяч їм може не вистачити? Їм немає значення, скільки їм людей не вистачить. От вони уб'ють стільки, скільки треба буде, щоб режим утримався, і щоб імперська ідеологія утрималася, і щоб держава в тому вигляді, в якому вона є, вона утрималася, скільки треба, стільки до війська візьмуть. Підкреслю, ніякі укази, закони там не працюють, там одноосібна вертикаль. Ну, не в частині одного Путіна, Путін колективний. Там вертикаль авторитарної, тиранічної влади. Я страшенно люблю історичні паралелі. Так от, у японсько-російській війні 1904-1905 року, яку Росія з тріском програла, часткову, вони теж її так тоді називали, часткову мобілізацію проводили 9 разів. 9 разів за півтори року. Причому останню провели за 2 тижні до капітуляції. Нагадаю, що осінній призов у них стартував. Це також мобілізація. Оця риторика слів – ніщо інше, як відволікання уваги і чергова інформаційно-психологічна операція проти власного населення. Отакі вони є. Ще раз наголошу, по-іншому в них ніколи не було. Російський народ, якщо він є, якщо його можна так назвати, одужує від імперськості усього за двох обставин. Вони втратять 90% своєї території, ту, яку зараз мають, тобто деколонізуються. В них заберуть ядерну зброю. І от те, що утвориться на місці Російської Республіки, чи як там його назвуть, не має значення. Це і так буде велика держава поза 1 200 000 квадратних кілометрів. От тільки тоді вони почнуть одужувати. І то, що цей шлях як мінімум 2 покоління, а це 40 років. Інших сценаріїв не існує і ніколи не буде існувати. Всі решта ілюзії, що з ними можна мати цивілізований діалог. 1991 рік – голод. Голод Ніжки Буша їх порятували від цього голоду. Всі повірили, що з ними можна домовитися. Від'їлися, накачалися зброєю, взялися за старе. Крапка. Нема інших сценаріїв. З яких народів може розпочатися процес розпаду імперії Російської Федерації як імперії? Багато зараз говорять про народи, да, там Ічкерії. От зараз ми говоримо також про те, щоб визнати окупованою цю територію і говоримо про їх незалежність. Ви як прогнозуєте, який з народів перший скаже своє слово? Складне питання, дуже складне питання, бо можна сказати той народ, в який, в чий бік ми взагалі не дивимося. Так теж може бути. І знаєте, пані Кліо, тобто муза, котра відповідає за історію, вона має дуже специфічний гумор. Вона може так пожартувати, що ми її не зрозуміємо цього жарту. Але тим не менше, все ж таки Кавказ завжди був вибуховою бочкою. От завжди. От для московського імперіалізму Україна ніколи нескінченно невирішена проблематика, але і Кавказ також нескінченно ніколи не вирішена проблематика. Чеченці мають доволі довгу традицію боротьби із московським імперіалізмом. Пригадаємо так званого Шаміля, їхнього національного героя 19 століття, і їхній великий в лапках співець імперії, і Лермонтов, і Пушкін оспівали в лапках цю так звану боротьбу, чи точніше на справжню боротьбу кавказців за свою незалежність. Чи зможуть, чи складеться, дуже все важко сказати. Як на мій погляд, в вираженні персональної влади Кадирова, скоріше ні.
тому що Кадиров надто сильно інтегрувався персонально з Путіним. Вони, направду, дуже міцно пов'язані, у першу чергу, фінансово. Як цю зв'язку розв'язувати і щоб Кадиров проти нього розвернувся, поки що важко уявити. Але, знаєте, знову ж таки, історія дуже по-різному може пожартувати. Маловідомий історичний факт. Генерал Маннергейм, от ми згадували фінську війну, ми про неї говорили, автор оцього успіху, хоча Фінляндія програла війну, але уберегла свою головну незалежність. Так от, він, будучи у чині лейтенанта, тримав штандарт Миколи II. От повірте, селекція, підпускання до царів була дуже серйозною. І тим не менше, не вгадали. Тому може бути все дуже по-різному і всіляко. Де закипить, чи загориться цей сірник, я не знаю. Чи він має загорітися? Має, бо якщо російська держава збережеться в тому вигляді, в якому вона є, навіть якщо завтра вийдуть з наших територій, ми відберемо свій Крим, повернемо його додому. Повірте, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І через 10, 20, 30, 40 років наші онуки і діти, правнуки, будуть мати ті самі проблеми. Нічого там не зміниться. Тільки деструктуризація, тільки дефрагментація. Це єдиний лік, інших немає. Най буде так. Пане Петре, спасибі вам велике за те, що доєдналися. Гарного вечора і тихого ми принагідно вам бажаємо. Спасибі. Петро Черник, військовий експерт, був в етері «Апострофтіві».